У Фастові представили нового очільника районної державної адміністрації. Його призначив своїм указом президент. Євген Кабато вже очолював таку ж посаду в райдержадміністрації на Одещині. Що очікують від роботи новопризначеного керівника райдержадміністрації? Далі в сюжеті. Жителька Фастова Ольга хоче, щоб новий очільник звернув увагу на екологічне становище району та покращив стан медицини. Сміттєзвалище, яке заважає, і неприємний запах звідти йде. Це теж і больниця в нас не в нехорошому состоянні. Я б хотіла, звісно, її ремонтувати, але я хотіла, щоб кращі були умови для хворих. Зінаїда стурбована якістю води і хоче, щоб новопризначений голова звернув увагу і на цю проблему. Покращення з водою, щоб не жовта йшла з кранів, а можна було постирати. А Галина звертає увагу нового керівника на дозвілля молоді. Хотілося б щось бачити таке для молоді, щоб молоді можна було десь вечором сходити, от літній, весенній-літній період. Тобто, якийсь, може, розвлекальний, типу, дискотеки, ну, щоб там прилично було щось, якісь. Хотілося б почаще, щоб к нам в город якісь артисти приїжджали. Нового керівника райдержадміністрації представив голова облдержадміністрації Василь Володін. Він очікує, що Євген Кабатов буде виконувати програму президента і візьметься за будівництво доріг, завершить приймальне відділення, втілить проєкти для покращення ситуації з дошкільною освітою та вирішить проблему із місцевим сміттєзвалищем. Зараз покладається дуже відповідальне завдання. В нього є досвід керівництва вже районом, але в іншій області. Але цей район був значно меншим, і це ж не столичний регіон був. В нас, в столичному регіоні, все набагато більш виваженіше має бути прийматися рішення, і підходи мають бути чітко спрямовані на орієнтацію на людей. Євген Кабатов впевнений, що впорається з поставленими завданнями. Призначення на посаду для мене важливе, тому що це мій досвід, який пригодиться в розвитку соціально-економічного розвитку Фастівського району, будівництва доріг, соціально-економічних статей. Перший робочий день Євгена Кабатова на цій посаді розпочнеться з наради щодо покращення якості доріг у рамках президентської програми «Велике будівництво». Новини «Правда тут».